приблизно рівень води знизився на 1,5-2 метри. Перш за все, це призводить зниження ґрунтових вод. По-друге, це малосніжні зими, мало опадів, скорочується кількість опадів, і тому маємо таку ситуацію. В зв'язку з зниженням рівня ґрунтових вод ми можемо спостерігати тут таку картину всихання сосни звичайної. Це посприяло, по-перше, зниження рівня ґрунтових вод, по-друге, зменшення тривалості низьких температур взимку, по-третє, мало опадів. Все це ослабило сосну і внаслідок маємо поширення комплексу деревних шкідників, такі як короїд верхівковий і короїд шестизубчатий. Ось що ми маємо на сьогодні. Велика частина насаджень сосни вражена цими шкідниками.